Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про дресирування чотирилапих та їх чемпіонство на змаганнях. В гостях нашої студії – інструкторка з дресирування Вікторія Іванова та Байра – порода ставтер'єр, переможниця різних конкурсів та змагань. Вітаємо вас! Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, трошки про себе, про Байру. Звідки ви, як давно стали займатися дресируванням? Ну, народилася я у Дніпрі. Тоді було життя. До собак у мене тяга була з маличку, але до більш професійно стала займатися останні, мабуть, 3 роки. У мене таке було життя не дуже легке, навіть складне, неблагополучна сім'я була. І я прийшло время, коли я опустилась руки і я попала в проблему. Я випивала, зловживала алкоголем. А тоді попала я в Першотравенськ на реабілітаційний центр. Тобто я пройшла, це від церкви «Нове покоління Україна», старшим єпископом якої є Андрій Георгійович Тищенко. Тобто я тоді проходила реабілітацію, її пройшла і якимось чином, ну це я зараз розумію, що це Бог він є і Божа рука вона наді мною і сьогодні. Тобто він привів свою собаку до мене. Як так склалося, що... Ваша мрія з дитинства, да, да. Що ви мріяли про собачку і тут ви бачите також песика. Так, так. Песика привів, тоді я... Думала, як у такої людини багато церков, багато людей, які його оточують, чому я? Ну, тобі ж це був Божий план, явно. І коли Андрій Герович побачив якісь результати, я приводила собачку кожен раз з прогулянки і якийсь трюк йому демонструвала. І він каже, тобі треба в цьому розвиватися. Тобто ви самі ці трюки готували? Самі? Так, так. Угу. Да, звичайно, я з маличку їздила на всі виставки, я з маличку їздила на всі площадки дресирування, тобі ж я читала книжки, я була посвященою людиною в цьому. Угу. Якось не склалося. Мабуть, людини, може, не було, яка б мене підштовхнула, да, показала на направлення. То от в церкві «Нове покоління», коли я потрапила, да, Андрій Георгійович мені конкретно сказав, тобі треба, надо цьому розвиватися, це твоє. І тоді він помолився, благословив, і я почала шукати, як. Ну, якби, це добре, коли тебе направляють, так, і кажуть, так. Це твоє призвання. Да? Но для цього ж треба якісь кроки робити. Тому я почала шукати, де що, як це почати розвивати, як вчитися більш професійно цьому, посвящати себе. І в інтернеті знайшла курси кінологічної спілки України нашої. Тобто туди я зареєструвалася, проплатила, почала вчитися і якби все йшло своїм чередом, незабаром почалась війна. Казалось би, ну, надо, бросили, багато людей бросили не вчитися, бо було не до цього. Так, да, хтось багато виїжджали, інші проблеми. Я продовжила вчитися, але зіштовхнулася з такою проблемою, що стажировку мені проходити було ні з ким. Я була тоді, щоб на ці курси потрапити, треба було стати членом якогось клубу. Я поїхала в Павлоград і стала членом клубу «Антарес», пошуково-ритуальний загін Борисенко. Я думаю, ви про неї так, чули, знаєте. От. Вона на той час її почали залучати на пошукові роботи, і стажировку вона у мене взяти не могла. Тобто у мене оставалась робота така незакінчена. Ну і якби я поспілкувалася з керівником курсів, вона сказала, ви можете будь-до якого клубу звернутися і якби спробувати десь в другому клубі ці закінчити, в общем, здати цю стажировку пройти. Да? Тоді я почала думати, ну де, якби до Дніпра їхати далеко, межева ще була там Едуарда Мільченка, да? Я почала перебирати варіанти, і на той момент з'явилось в мене це цуценя. Де його, як взяли?
це у нас так, у нас ми до себе в церкві першотравенську приймаємо, і зараз у нас багато біженців живе. Із Миргород вилетів з голови, пробачте мене, будь ласка. Мелітополь, Маріуполь, Миргород. Ні, ні, в Донецька це область, туди вона почала приїжджати, це наші знайомі. Мар'їнка, може? Люди, ні-ні-ні, як же ж є. Ну добре, не важливо. Це від переселенців дісталось вам? Приїхав з нашої церкви, у них там церква і реабілітаційний, це руководитель реабілітаційного центру, у нього є собака і на той час були цуценята. І він поселив у мене, у нас, на нашій території свою сім'ю. І каже, я тобі, а я якраз думала вже про це цуценя, я вже з пастором балакала, можна я собі візьму, а так як я не на своїй території живу, я ж там при церкві живу, ну якби не мої апартаменти, мені треба було дозвіл пастора. І він зразу ні-ні-ні, куди, а тоді, ну ладно, хай буде. І я почала думати, де її взяти. І тут так от склалося, що приїхав цей Віктор, хазяїн її матері собачки, і привіз. Вона без документів, без нічого. Ну, я думаю, у мене зараз яке навчання, мені треба практика, мені треба здавати їх, щоб отримати посвідчення вже в цьому році. Да? Мені треба підготовлених 3 собаки, як мінімум. Ну, і якби своя собака, ну, вже хоч не хоч, треба брати якусь. Тобто з маличку Байра вже якісь команди виконувала? Так, так. Скільки вона, їй зараз? Їй зараз год і 3 місяці, а тоді було їй 2,5 місяці, тобі ж вона у мене от рок і так. Один рік. Яка перша команда була? На місто. Це був бокс, я в цей раз я вирішила, це буде содержання тільки в боксі. Так як цуценя, воно коли росте, завжди знаходить собі різні розваги, а це дуже буває неприємні розваги для нашої хати. Да? Це провода, це ніжки стільців, це носки, тапочки і все, що собака бачить, вплоть до лінолеума і ковролінів і все остальне. Ну, в общем, я сказала, що це буде тільки бокс, і вона буде гуляти тільки непосередньо, коли я зможу їй приділяти увагу. Ну, а уваги приділяти я була настроєна зразу багато, так як ми зранку всіда, у нас як мінімум 1,5-2 години ми гуляємо, і в цей час ми розважаємось, займаємось, тобто все це було, починалось з вигравих якихось моментах. І на той час я виставляла все це в історію, і мені почав ставити лайки Міхаїл Абрамов. Це теж кінолог з Херсону. Мені стало це приємно, я йому про це написала, кажу, мені дуже приємно, що ви звернули увагу на мою працю. І так ми почали з ним спілкуватися, він почав мене наставляти, інструктувати. Як там зробити, отак, отак, тобто вже по спорту. Так як я зі спортом нічого не мала, ніякого досвіду. Нічого общого, ніякого досвіду, да, я битовим послухом займалась, тобто я дресирувала людям собак, які біля нас от живуть, биту, які, щоб були вони зручні в биту. Спорт – це трошки друге, це, да не трошки, це багато друге, там дуже багато мілочей, і це цікаво, це кропотка така робота, мілка, і дуже цікаво. І ось цією собачкою Міхаїл Абрамов мені підказував, як оте зробити, як оте, як її підняти настрій. Як, ну, в общем, у вас все виходило, з усім справлялись? Так, так. Перші тренування, перший результат, перший конкурс, куди ви поїхали на змагання? Ми поїхали, перший, ми їздили, ну я ж не по поводу, з чого ж все почалося. Я знайшла, де мені пройти стажування, це, опять же, Міхаїл підказав мені до Люби Тарасенко обратись. Вона руководитель клубу, команда «Азарт», у неї Дніпровська, теж, мабуть, знаєте її.
Ось. І у них же ж ми проходили стажування, я з цією собачкою їздила, і там же ми, перше наше змагання, воно було неофіційне, це було, так як я вона не досягла ще свого потрібного возрасту. Сидіть, бай. Розхвилювалась. За стульчик шатається. Ага. От. Вона не досягла ще віку потрібного, тому ми в качестві тренування. І ми зайняли туди друге місце, це наш перший трофій, і ми привезли за що додому. Це було? За послуг БХВТ, за нормативом БХВТ. Ми вийшли і дуже гарно справились. Це якби такий тренувальний був старт перший. Ось. А другий вже старт, це був Павлоград. Туди ми їздили на тренування. Раз за три, мабуть, може чотири, ну не буду, може менше, може більше. Для того, щоб собачка познайомилась з полем, познайомилась з оточуючими собаками. Вона в мене, є проблеми по психіці, є страхи деякі, тому... Як і в будь-якої дитини, вона ще маленька. Маленька, так. Ну є цуценята, з маличку вони впевнені в собі, да? А ця у неї є деякі невпевненості, тому ми вирішили зразу поїздити, щоб вона адаптувалася, знайомилася з цим полем, і там же ж вирішили здавати цей норматив. Так, і вже там перші місця, так, були? Так, це перше наше змагання. Ми їхали не за першим місцем, ми їхали подивитися, як, на що вона спроможня. Ну і не знаю, що нам пощастило. Я завжди кажу, що в Біблії написано, що ми готовимо колісниці, а побіду дарує нам Господь. Тому це був случай. Случай, була дуже нецікава погода, ми прийшли зимою, пішли весною, і воно таке перепади, і дощ був, і сніг, і лужи. У мене собачка, вона працювала в екстремальних, на тренуваннях, в екстремальних условіях, то вона може із-за цього і якби кращий результат показала. Ну, були і недоліки. За що отримали призові місця? Перше місце ми взяли по БХВТ. Це послуг, це перша ступенька до спортивної дресировки, тобі ж це норматив, який дає право вам далі участвувати в будь-яких там нормативах. Тобто без цього нормативу вас ніде не візьмуть. Так, ще за що? Тоді це було ОКД, ЗКД, да? Загальний курс дресирування. Службовий такий норматив, і СК, собака-компаньон, це третій норматив. От, по цим двом нормативам СК і ЗКД ми взяли друге місце, і общу суму балів ми стали абсолютними чемпіонами. Для мене це була, ну, сказати, несподіванка, я до самого останнього... Так, дійсно, це справжнє досягнення на такому рівні. Так, це такий перший крок і такий впевнений крок, дуже цікаво, що собака, вона не службова собака в апріорі. І от так от виділилась, звісно. Дякую Господу за цю перемогу. І... Пані Вікторія, що найскладніше для вас у дресируванні? Найскладніше? Буває таке, що може в неї не той настрій, який би хотів, а дресирувати треба. Так, звісно, буває, по-різному буває. Буває, сьогодні вона одробила прям золота собака, а завтра вона по якимсь причинам зажимається, і ти розочаровуєшся і думаєш, та що ж таке, я ж вроді все роблю. Що ви робите в такому випадку? Нічого, говорите, заспокоюєте. Веду додому, перекладаю заняття на другий час, на другий день. Тобі ж... Наразі готуєтесь до якихось ще змагань, конкурсів? Їду на завтра, у нас змагання Кубок України. Їду, буду там, будемо з нею участвувати по БХВТ нормативу. Нас там 13 собак, тобі ж ми одні з 13. Подивимося, що буде. Ми були вже на тому полі, були
проїздом їздили на Кубок Києва. Ну, Байра вже знайома з обстановкою там. З тою обстановкою знайома. Угу. І в неї буде ще час, якби там утро і вечір, по-моєму, ще буде время познайомитися. Ми бажаємо вам успіхів. Суботу буде. Сподіваюсь, у вас все вийде, ви привезете перемогу нам. Ми теж сподіваємось, це буде дуже гарна така подія в нашій кар'єрі. Да? Якийсь є вже в Байри графік тренувань, дресирувань, конкурсів, змагань, план? Нема. Угу. Ми виходимо на прогулянку, гуляємо, займаємось. Тобто такого прям стабільного графіку нема в неї. Угу. Добре, тоді може покажете нам, що ви вмієте, на що ви здатні, і здивуєте наших глядачів, нашу аудиторію. Да? Що у вас виходить і чим ви можете похизуватись для нас? Давай. Прошу. Опа! Молодчинка. Голос. Да, молодец, назад. Давай ножки. Ножки. Да, браво, супер. Супер собака. Дякуємо. Рядом. Да. Лежать. Камень. Молодець. Рядом. Лежи. Яка молодчинка, розумничка. Дякуємо вам, ви молодці. Зможете сісти на місце? Попитаємося. Так, будь ласка. Виконуєте команду, головне за вкусняшку, да? Якась мотивація? Так, ми беремо мотивацію в руку і метод наведення. Тобі ж беремо за носик і прямо за носик її укладываем, да? Как только она принимает, это если лежать. Как только она приняла команду лежать, мы сразу дали вкусняшку, похвалили собачку и, то есть, закрепили, да? Сидеть тоже, за носик ее раз подняли, да, молодец, похвалили, закрепили. Вікторія, якщо, припустимо, я буду своїм голосом їй давати команди, вона також буде слухати їх виконувати, чи тільки вас вона слухається? Ну, не пробувала. Ну, не пробували, так. Я думаю, якщо це командний буде голос, якщо людина розуміє, що вона робить, то... Ну, треба контакт якийсь мати до цього, так, із собачкою, да, певно, так. Це треба. Ну, я думаю, ви вже у вас є контакт, можете спробувати. А що ми можемо спробувати? Ну, підізвати, посадити, тільки вкусняшку. Після ефіру, все, добре, бо за вкусняшкою мені треба теж вставати. Дякую вам дуже, бажаємо вам успіхів, бажаємо перемог, ще більше досягнень, розвитку вашій кар'єрі дресирувальниці. Дякую. У вас все вийде, ми в цьому впевнені. Дякую, що завітали до нас. Дякую за приклад. Нагадую, що сьогодні ми говорили про дресирування чотирилапих та їх чемпіонство на змаганнях. Гості нашої студії були інструкторка з дресирування Вікторія Іванова та Байра порода Стафф-тер'єр. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».